Наталя, скажите, можно туда попасть вам? Можно. Откройте, пожалуйста. Цей гараж належить Наталії. Але чим він так зацікавив ясновидицю? Я вижу парня. Он лежит на земле, вот здесь, на полу, и я слышу, как кричит женщина. Да я думаю, что это вы. Только живи, пожалуйста! Только живи! Лет 20, только начинает жить. Так. Машина. Машина имеет отношение к истории, которая здесь произошла, но это не та. Так. Машину поменяли. Прошло много лет. Я думаю, что что-то около 10, может быть, даже может быть больше. Здесь осталась жизнь молодого парня. Сын, 21 рік. Просто волосся стає дибки. Скільки ж горя довелося пережити цій жінці. Вона втратила не лише доньку, але й сина. Ощущение холода. Ощущение замкнутого пространства и снег. Зимою, 10 грудня. Был еще какой-то праздник в семье? И Андрея мы всегда святкували, бо він був Андрей. То есть это и как бы день рождения, и день ангела? Да, все упало. 10 грудня 2000 року Наталія готувала святкову вечерю. Її син вийшов на подвір'я і пообіцяв незабаром повернутися. Однак минуло кілька годин, а хлопця все не було. Наталя вирішила вийти пошукати сина. Я просто увидела глазами Наталі, как она проходит к гаражу, как будто бы она чувствует что-то неладное, что там что-то происходит. Она пытается открыть эту дверь, но дверь ей не поддается. А я цитим, як це. Я бачу, ви намагаєтесь відчинити двері. Ви стукали, але не могли нічого вдіяти. А ніхто не може їх потерти. Я почала стукати в той гараж, я не могла його відкрити. Я бачу, тут збирається натовп людей. Вони прийшли на ваш крик. Почули сусіди, вийшли сусіди, і вже сусіди якось там вже ломом чи чим вони вже відкрили того гаража. Він сидить за рулем. Поруч із хлопцем сидить якась молода дівчина. Троюрідна сестра була з ним. Вона теж десь тут рядом живе. Вона була тут не перший раз. Так, вона моя хрещениця. І він розказував вот этой девушке, з которой он здесь был, а другой. Он спрашивал у нее, он советовался, он переживал. Он где-то год уже был в любовных отношениях. Да. И он ей рассказывал о своей любви. Я бачу, как відчиняються двери машины. Девчина выпадает всередины. Так. Вона ще дихає. Вона жива. Так. Вона є наживу. А парень остался здесь. Жизнь закончилась здесь. Угасла. Он как засыпает. Син цієї жінки отруївся чадним газом. Гараж був зачинений, двигун автомобіля довго працював у замкненому просторі. Тож концентрація чадного газу у гаражі була надто висока. На відміну від Андрія, який заснув за кермом, дівчина зсунулася з крісла на підлогу і вижила. Адже чадний газ легше за повітря. І коли він збирається у закритому приміщенні, то піднімається догори. А чисте повітря залишається внизу. Дівчина лежала на сідушці, лицем до сідушки. Вона упала на сідушку і дихала через сідушку, типу як фільтр получився для неї. Смерть Андрія лікарі швидкої констатували одразу по приїзду. Дівчину забрали до реанімації, її вдалося врятувати. Де ваш син? Мені здається, ваш син відчував свою загибель. Він говорив про це. Він казав: мама, я чувствую, що мені щось пороблено. Я кажу: сина, як? От я чувствую. Я кажу: ну чому, сина, ти так відчуваєш? Я не знаю, мама, але я відчуваю, що мені щось пороблено. За неділю, може, таке оце й сталося. Є щось спільне між смертями ваших дітей. Вони обоє наче задихнулися. Я думаю, це сталося через магічне втручання. Це просто не вкладається у голові. У цієї жінки було двоє дітей, і обоє вже мертві. Можливо, син Наталії не помилявся, і йому справді, як кажуть у народі, було пороблено. Невже жінці судилося втратити ще й Ганнусю? Мене чомусь тягне до вашого будинку. Відчуваю там сліди якоїсь магії. Я там цікі м'яку магію. Щоб з'ясувати, чому цю жінку переслідують нещастя, ясновидиці ретельно перевірили кожен сантиметр її присадибної ділянки. Потім пройшли у двір. Раптом їхню увагу щось привернуло. Я відчуваю, тут були якісь гострі предмети, наче зброя.
ножі ми знаходили тут. Да ви що? Їх було два. Два. Так подожди, може бути, іменно цей підклад і виноват в тому, що відбувалося з дітьми? Зі смертями, які ми говорили. Я відчуваю, що ножі – це підклади. І цілком можливо, на них зробили навіть порчу на смерть. У це не сила повірити. Але кому це було потрібно? Що такого зробила ця жінка, аби хтось захотів позбавити її найціннішого у житті – дітей? Но я вижу злость женщины какой-то. Женщина была нацелена на продажу дома. Тітка мого чоловіка жила в другій половині. Тривалий час після одруження Наталя з чоловіком і дітьми жили в одній половині. А в другій частині дому мешкала чоловікова тітка зі своєю сім'єю. Ну, вони побудували собі будинок, а в той час вони робили дві права власності. І вона мусила свою половину продати. То були радянські часи, близько 30 років тому. Тітка з чоловіком назбирали грошей і побудували новий дім неподалік. Але за тодішніми законами родина мала право володіти лише одним приватним будинком. Інший або переходив у власність держави, або ж його слід було негайно продати. Перші покупці були ми. Ну так, як вона хотіла більшу суму. Очень дорого. Ви не тягнули це, так? Да. Ми не тягнули цю суму в той час, а нам оцінили державний оцінчик, нам оцінив. Ми заплатили їй ту суму. В неї була дуже велика обіда на це. Мені здається, що ця жінка, яка тут жила, зробила ці підклади. Це просто не вкладається в голові. Невже тітка, нехай через гроші, могла побажати смерті своєму племінникові та його дітям? Когда используются в подкладе ножи, это означает, что порча сделана либо на смерть, либо на раздор. Сначала я думала, что это порча на смерть. Но потом я поняла, женщина просто хотела рассорить супругов. Вона хотіла розлучити вас із вашим чоловіком. Для того, чтобы с кем-то можно договориться по цене. Ваш чоловік був готовий дати їй більше грошей. То есть он такой более лояльный, более сговорчивый. Иногда даже в ущерб себе. Так. Це в нього було. Він хотів. Він хотів, щоб було все мирно. Він хотів дати їй стільки грошей, скільки вона просила. А ви були проти. Ну, не проти, просто не було таких денег. Вот просто і все. Так. Я чувствую, що жінка сама поняла, що вона зробила ошибку. И на тот момент, когда Наталья нашла эти ножи, они уже, в общем-то, не имели магической силы. Женщина всплывает, но понятно, что к смерти ваших детей, ваших близких, она не имеет никакого отношения. Чекайте, я бачу за вами якусь тінь. Зараз за мною. Есть ощущение смерти, еще одной смерти здесь в доме. У цей момент мені знову прийшов образ чоловіка, якого я бачила ще в Чехії, коли я розпочала працювати з фотографією дівчинки. Це просто неможливо пережити. Однак саме у цьому будинку 15 років тому на руках у Наталії від раку помер її чоловік. Це було перше і єдине кохання жінки. Вона і досі не може його забути. Бачу його образ. Він стоїть на мосту, неначе хоче стрибнути. Чоловік. Так, він стрибнув заради вас із мосту. Перший раз в житті ми з ним зустрілися тут у нас на березі, після Івана Купала, де збиралася вся молодь. Йшла додому, він каже, я проведу. А потім ми домовилися на другий день, що ми підемо на річку в нас в Фастові, Унава. Що ми підемо на Унаву, покупаємося. Він спригнув із дамби і сказав, що він перший раз в житті це зробив, щоб показати, що він такий герой. Це було перше побачення у Наталчиному житті. І хоча минуло вже майже 40 років, жінка і досі пам'ятає той день, наче це було вчора. Всіми подружками зібрали вас на свідання. Готували мене подружки, робили мені манікюри, педикюри, гладили, локони мені робили. І пішов дощ. Дуже сильний. Злива була, і ми з ним йшли під ту зливу, в нас було по коліна води, ну, ми були такі щасливі, йшли. І я прийшла додому, вже така, як мокра курка, і мої подруги вже з мене сміялися, і всі ж питали, як це все пройшло. Таке наше було перше побачення. Ну, воно запам'яталося на все життя. Наталя прожила разом зі своїм чоловіком Олександром 33 щасливих роки. Жінка каже, що вдячна Богові за кожну хвилину, що провела поруч із коханим. 33 роки. 33 роки
Це був... Я не можу вам навіть розказати, який це був чоловік. Це був дуже люблячий чоловік, дуже люблячий батько і хороший хазяй. Дуже любив свою сім'ю. Бачу, як ваш чоловік помер просто у вас на руках. На руці. На дивані цьому помер мій чоловік. У мене на очах. За кілька років після смерті сина Олександр захворів на рак шлунка. Незадовго до цього йому зробили операцію з видалення злоякісної пухлини. Але після операції у чоловіка почалися ускладнення. З'явилися метастази в легенях, які врешті-решт і призвели до його смерті. Ну, от этот последний зимний какой-то день был очень тяжелым. Шел снег, и он вас позвал. И он с вами разговаривал, и мне кажется, что он даже что-то не успел сказать. Блин, я не видела, как открывался рот, но уже не было голоса. Что не мог говорить. Как будто он вас пытался предупредить. Перед смертью он мне не хотел что сказать, но у него уже не было силы, и он шептал, но я не зрозуміла. Він забрав цю таємницю із собою. Він просто не успів вас предупредити. Але що це все означає? Про що Олександр хотів попередити дружину? Він вам дуже хотів сказати: «Береги, дочь, я це точно чувствую». Ми тоді переживали. Він завжди оберігав Віточку. Він її дуже любив. І у мене є відчуття, що він навіть чувствував, що в итоге вам придется бути рядом з Анею, тому що щось произойде з дочерю. І він говорив, ну я нічого не могла вже розібрати. В итоге, вот какой-то как прощальный поцелуй. Вот губы соединяются и все. Він тільки поцілував і все. Неймовірно, скільки страждань випало на долю цієї жінки. Просто у неї на руках померли її чоловік і діти. І зараз Наталя потерпає від думки, що може втратити і свою маленьку онуку. Все на моїх руках. Я не знаю, як витримує це серце. Чи мене Бог тримає? Я бачу поряд із вашим коханим дух якогось чоловіка. Вони дуже схожі. Мені весь час іде літера Г. На Г це Григорій, батько Григорій. Це отець вашого мужа. Так. Я відчуваю, що всі смерті у вашій родині, а також видіння вашої онуки, пов'язані з тим духом, якого я бачу. Я би хотіла вийти з ним на контакт. З вашого дозволу я проведу для цього ритуал, і те, що я робитиму, небезпечно. У мене є відчуття, да? То, що бачить Аня, то, що вона намагається розказати, і то, що її супроводжує. Вот оно меня зовет куда-то туда наверх. Это где-то на крыше, если можно, да, давайте пройдем туда, куда меня тянет.